Я взагалі судам ніяким, ні українським, ні ніяким не довіряю. Чому так? Чому так? Тому що де є суди, там є корупція. Це так, як правило. Немає значення, чи це український суд, чи це другий суд. Практично це однозначно. Українським судам я не дуже довіряю. Тому що зараз корупція, гроші беруть, і я не вірю, що вони можуть правильно судити. Треба поставити правильних людей, ну, перевірених людей, які правильно будуть судити, не будуть брати гроші. Ні, не довіряю. Чому? Тому що вони можуть брати гроші. Припинити хабарництво і, можливо, підняти зарплату суддям. Ні, не довіряю. Чому? Тому що всі продажні. У нас нема справедливості, не було і не буде ніколи. Мабуть, кожна людина повинна змінити отуто в себе. Якщо кожен громадянин буде відповідальний і добросовісний, то в нас буде все в порядку. Суддя і всі суди повинні бути такі самі, як любий громадянин. Ніякого імунітету, ніякої захищеності. Якщо він знає, що він зробив помилку, його в буцегарню, і на тому все закінчиться. Тоді він буде знати, що за ним він такий самий недоторканий, як і всі.